За результатами електронної реєстрації з'явилося на засідання 30 депутатів. Сесія повноважна. Насамперед внесли зміни та затвердили порядок денний. Однак перед тим, як розглянути внесені питання, заслухали звіти. До прикладу, начальник Хуського РЕМу проінформував про пророблену роботу за рік, що минає. Зокрема, дещо відремонтували, аби ліквідувати перебої напруги. Не оминув увагою і теперішні тарифи на електроенергію. На даний час по населенню міста діють тарифи до 100 кВт 71,4 – це з ПДВ, від 100 до 600 кВт рубль 29 з ПДВ і вище 600 кВт 100 рубль 63. Це було встановлено постановою НКР від 26 лютого 2015 року, постанова 220. Ярослав Киричан також повідомив, що підвищення тарифів на світло не очікується. Відбудеться воно у березні 2017 року. Не обійшлося і без численних запитань до посадовців, у тому числі і щодо відключень. Безпосередньо до міського голови звернувся чоловік, якому припинили енергопостачання. І вони 4 дні сидять без електропостачання. Ну і показує, каже, от тут мені намалювали проєктно-кошторисну документацію на 8 тисяч з копійками. Вони спохилися кабелями на скорощення, що йшов до їхнього загального щита. Ну, так як по так у мене немає на балансі, я не міг виконувати ці роботи за рахунок обленерго. Зрештою, навіть попри скруту, люди відшукали кошти та сплатили по рахунку. Йшлося на сесії про дерев'яні електроопори. На вулиці Островській стоять старі стовпи дерев'яні. Вони не задіяні, там дуже би хотілося, щоб їх демонтували. Звернули увагу і на самовільні підключення до електромережі, і про дерева, які несуть шкоду електрокабелям. Також про необхідність їхньої систематичної обрізки і про часті перепади напруги, зокрема на вулиці Київська набережна. Говорили на засіданні і про вуличне освітлення Хуста. До слова, місто наразі освітлено на 90%. Однак і тут не без проблем. Ви встановлюєте нові лампи на вулиці? Так. Але знаєте, я думаю, знаєте, старі не працюють. Тобто, які вже встановлені, недавно встановлені. Ці лінії є старі. Буває випадки, коли йде коротке замикання на лінії. Варто зауважити, що на два звернення електрики не реагують. За їхніми ж словами, їм треба назбирати 15-20 звернень від громадян, аби зрештою виїхати на місце і ліквідувати проблему. Тому часу минає багато до моменту усунення недоліків. Зрештою, депутати домовились про співпрацю із підприємством, що обслуговує вуличні світильники. Відтак, довготривалий процес повинен незабаром пришвидшитись. На цьому дискутувати закінчили і перейшли до порядку денного. Найперше затвердили звіт про виконання міського бюджету за 9 місяців поточного року. Після внесли зміни до нього. Окрім бюджетних питань, розглянули народні обранці і ряд земельних. Відтак, прийняли низку рішень, пов'язаних із врегулюванням земельних відносин та майна комунальної власності. Окрім того, одноголосно підтримали звернення члена виконавчого комітету міської ради Василя Попадинця до Верховної Ради та прем'єр-міністра України щодо повернення пільгової ціни на газ та невідкладне скасування рішення стосовно підвищення тарифів на комуналку для суб'єктів господарювання. Відтак, відправили у Київ власне колективне звернення. І дійсно цінова політика 8,5 тисяч – це надзвичайно велика. І ці підприємства, які зараз дуже в складному економічній ситуації, вони не зможуть проплачувати таку суму. Тому наш був обов'язок звернутися до Кабінету міністрів, щоб про перегляд цінової, так би мовити, політики. На засідання сесії завітали місцеві жителі. Мешканці багатоквартирних будинків, що на вулиці Київська набережна, порушили свою нагальну проблему перед депутатським корпусом. Мова про воду. Постачання. Маємо воду, 5 поверхів, почти ще немає, дуже слабенький тиск. Ну і то, що поступає вода по графіку, то майже нікого не удовлетворяє. Ну, там більшість, хто живе на 4-5 поверхах, то поставили без башенки. То нам обходиться дуже велику суму. Нам обіцяли вже не перший раз. Кожен рік, як тільки вибори, що буде вам, все буде вам цілодобове водопостачання. Люди нарікають, що обіцянки досі не дотримали. Відтак прийшли спитати, чому ж? Адже від такої бездіяльності у спальному мікрорайоні страждає більше тисячі громадян. Люди справедливо ставлять питання. Значить, у нас в стадії вже кінцевому завершені
розробка проєктно-кошторисної документації, після чого ми її віддамо на експертизу. І навіть мова не може бути, щоб міська рада в цьому плані не працювала по забезпеченню круглодобової подачі води. Зрештою, міський голова пообіцяв прискорити вирішення існуючої проблеми. Однак зазначив, що роботи вестимуться лише у році наступному, не раніше. Проте таке найважливіше обговорення набуло питання, яке уже вдруге виносилось на сесію. Мова про перейменування вулиці Пролетарської на вулицю Івана Дочинця. Під час голосування більшість депутатів утрималася. Питання залишили відкритим і до його розгляду повернуться уже за 2 тижні на черговому засіданні сесії. Насамкінець обранці розглянули не менш важливе питання, що стосувалося актів вандалізму, які таки все частіше мають місце. Нещодавно вандали поглумилися над пам'ятником, що встановлений видатному письменнику Миколі Аркасу. Депутати написали колективне звернення до правоохоронних органів, аби зупинити подібне. Навіть запропонували грошову винагороду тому, хто допоможе розкрити злочин.